Вчора, 2 березня, відбулося засідання 6-ї позачергової сесії Кам'янець-Подільської міської ради, яка була присвячена питанням бюджету. Так, депутати міської ради затвердили звіти про виконання бюджетів міста та сільських рад за попередній рік. Було також затверджено перелік проєктів, які пропонуються до фінансування у рамках громадського бюджету. За результатами проведеного голосування переможцями стали в межах визначених 2 мільйонів гривень 5 проєктів. А саме, пропонується затвердити такі проєкти, що підлягають фінансуванню у 2021 році. Це «Найкраще дітям, вони наше майбутнє» по вулиці Хмельницькій, 613. Вартість фінансування 508 тисяч 500 гривень. Ремонт покрівлі та фасаду, встановлення системи вентиляції у клубі Олімпійського тхеквондо спортивного клубу «Чайка» по вулиці Ніїнське шосе. Вартість 510 тисяч 500 гривень. Просвітницький простір «Український сад» по вулиці Князів Кирятовичів, міська бібліотека. Вартість 339 тисяч 300 гривень. Безпека та естетика по вулиці Суворова, 20, влаштування припинятого пішохідного переходу, вартість 65 тисяч гривень. Та територія радості по вулиці Князя Володимира, 13, влаштування дитячого майданчика, вартістю 659 тисяч 300 гривень. Досить активно тривало обговорення розподілу близько 40 мільйонів гривень бюджету розвитку. Компромісу в сесійній залі міський голова та депутати досягнути не змогли. Лише після тривалої перерви та узгодження всіх пропозицій вдалося досягнути консенсусу. Про результати роботи 6-ї позачергової сесії Кам'янець-Подільської міської ради розповідає голова депутатської групи «Ми кам'янчани» Василь Кобильник. Насправді бюджет розвитку надзвичайно складний. Я б його назвав найгіршим бюджетом, я вже про це казав, розвитку, який був за останні роки. Коштів надзвичайно мало. Але і ці кошти треба розподіляти раціонально. І ми внесли ряд пропозицій, які стосуються повного забезпечення фінансування ряду програм, які направлені на підтримку людей. До прикладу, я дуже радий, що все-таки дослухались і прийняли програму про закупівлю інсулінових помп. Це 18 сімей отримує закупівлю, ну, фінансування на закупівлю цих відповідно медичного обладнання. Далі я дуже радий, що ми дофінансували програму, яка була ініційована мною по компенсації за медогляд працівникам освіти і відповідно працівникам сфери культури. Також ми наполягали на тому, що особливої уваги в теперішній час, зважаючи на різну ситуацію, в тому числі й доєднання нових територій і зростання такого якогось рівня напруги, дуже важливо має значення робота поліції, тому ми наполягали на дофінансуванні програми взаємодії із Національною поліцією, 519 тисяч плюс 130 тисяч на камери. Це дозволить фактично розпочати облаштування інтелектуальних камер, які будуть, ну, допоможуть поліції відповідно у боротьбі із злочинністю. І також паливно-мастильні матеріали, які вони зможуть закупити. Також ми наполягли на тому, щоб був змінений підхід у ремонті доріг. Мова йде про те, що міський голова запропонував тільки ямковий ремонт дороги. Ми запропонували, відповідно, перенаправити кошти і на капітальні ремонти. Треба їх розпочати, треба говорити відверто. Але, правда, не в тому обсязі. Ми пропонували 2,5 мільйона направити на капітальний ремонт доріг, було направлено лише мільйон, інші мільйон були направлені на поточний ремонт доріг, тому що є ряд доріг, які ми не зможемо реалізувати як в капітальних масштабах, але поточно ми зможемо відремонтувати, що дозволить певною мірою вирішити ряд питань в цілому ряді районів нашої територіальної громади. Також мені прикро, що ми, напевно, вперше за останні роки не дофінансували в повному обсязі програму по харчуванню дітей. Фактично, ми профінансували їх на кілька місяців, і з вересня місяця ми змушені будемо переглядати бюджет для того, щоб додати кошти на це. Це десь буде порядка 4 мільйонів гривень в дефіцит. Це надважлива стаття. Дай Бог, щоб не було ніяких, звичайно, що карантинних обмежень, щоб економіка показала нормальні показники, щоб ми могли дофінансувати. Якщо ми не зможемо дофінансувати, звідки будуть братися кошти, ну, мені важко зараз уявити. Я на це звернув увагу, так же саме, як звернув увагу на програму по цифруванню даних мамографа.
Вирішили, що важливіше службовий автомобіль для начальника управління охорони здоров'я. Хоча ми на цьому ми на це звернули увагу, але і міський голова, і начальник управління охорони сказали, що це для них принципово, що це де автомобіль. Ми, зважаючи на ситуацію, що сьогодні сесійна зала така доволі із однієї сторони, із іншої немає голосів, то були змушені шукати компроміси для того, щоб не заблокувати цілий ряд важливих статей, в тому числі виплат, які стосуються заробітної плати.